Представники 26 об'єднаних територіальних громад Чернівецької області завітали на Закарпаття. Мета візиту – зустрітися із своїми закарпатськими колегами, аби спільними зусиллями реалізувати проекти транскордонного співробітництва. Зокрема, одним із них є операційна програма «Румунія-Україна 2014-2020», в якій до травня представники об'єднаних громад як Закарпаття, так і Буковини мають нагоду подати свої проектні пропозиції. В грудні стартувала нова програма «Румунія-Україна» в рамках конкурсу проєктів, який оголошено до травня 2018 року. Потрібно підготувати якісні, ефективні проєкти міжнародного співробітництва. І оскільки і Чернівецька, і Закарпатська області є прийнятними територіями в рамках цієї програми, сьогодні ми зібрали переважно представників об'єднаних територіальних громад нашої області, і тут присутні і представники ОТГ Закарпатської області, інші зацікавлені сторони, саме з метою обговорення можливих цікавих проєктів, які можуть бути реалізовані в рамках цієї транскордонної програми. Операційна програма «Румунія-Україна 2014-2020» фінансується Європейським Союзом. Загальний її бюджет становить 66 мільйонів євро. Ці кошти можуть бути реалізовані на потреби громад Закарпаття, Чернівецької області, а також повітів Румунії. Як і в інших програмах транскордонного співробітництва, 90% фінансується Європейським Союзом, решта 10% сплачується з бюджетів місцевих громад. Головне, аби участь у грантовому проєкті брали спільно як українська, так і румунська громада. На які суми можна розраховувати? Все залежить від того, чи це є проект інфраструктурний, чи це є проект не інфраструктурний. Що сумається на увазі? Зараз в рамках програми оголошено два конкурси. Перший – це конкурс типу «Харт», в якому інфраструктура більше 1 мільйона євро. І тут проекти можуть подаватися до 2 мільйонів євро. Різні пріоритети – 1,3 мільйона або 2 мільйони можна подаватися. Якщо цей проект не передбачає будівництво або роботи, або закупка обладнання, або його вартість менше мільйона євро, то мінімальна сума фінансування в рамках програми на обидві сторони – це 50 тисяч євро. І хоч конференція представників територіальних громад мала на меті розробку проєктів транскордонного співробітництва, не менш важливим під час заходу став діалог між його учасниками. Обмін досвідом між громадами двох областей сприяє його подальшій співпраці, зазначає керівник Закарпатського регіонального центру розвитку місцевого самоврядування. Ці взаємовідносини представників об'єднаних громад, там, обміни телефоном, як вони, навіть питання побутового рівня, як вони там реалізовують там кадровий потенціал, перебрання там інші, ну, всі питання, які пов'язані безпосередньо з діяльністю ОТГ, можуть обмінятися. У Чернівецькій області їх велика кількість, у нас трошки кількісно менша. На Закарпатті делегація з Чернівецької області пробуде 3 дні. За цей час учасники пройдуть теоретичну частину, а також побувають на об'єктах Ужгорода та села Поляна Свалявського району, де ознайомляться із вже готовими результатами від програм транскордонного співробітництва.